Привіт, це топ-новини дня від 5-ї редакції. Керівник Держпродспоживслужби у Запорізькій області та двоє його підлеглих організували корупційну схему. Разом зі своїми колегами з Одещини вони вимагали гроші за видачу сертифікатів, необхідних для експорту та імпорту сільськогосподарської продукції. Щомісяця ділки отримували понад 160 тисяч доларів. П'ятьох учасників злочинної групи затримали. Слідчі дії тривають. Третій день приборкують масштабну пожежу в плавнях Дніпра. Поблизу річки у Запорізькому районі горить 9 гектарів очерету. Вогонь швидко розповсюджується через пориви вітру. До осередку пожежі не могла дістатись спецтехніка, тож рятувальники використовують моторний човен та снігоболотохід. Автобуси маршрутів номер 55 та 87 більше не курсують. Підприємство, яке їх обслуговує, не має можливості працювати. У міськраді кажуть, що це тимчасово, однак не кажуть навіть приблизний час, коли рух відновлять. Зупинку Хортицька академія зі сторони Бабурки скасували. Все через те, що рух на Вантовому мості зробили двостороннім. Бердянець постачав росіянам будматеріали для виробництва зубів дракона. СБУ затримала його у Києві. Власник кількох бердянських підприємств на початку повномасштабної війни одразу пішов на співпрацю з окупантами. Потім чомусь виїхав до Києва і керував бізнесом дистанційно. Наказав підлеглим перереєструвати підприємства за російським законодавством. Тепер чоловіку загрожує або 170 тисяч гривень штрафу, або від 3 до 5 років у тюрмі. Другий цифровий навчальний центр для дітей відкрився у Запоріжжі. Цього разу у Дніпровському районі на базі 69-ї школи. Приміщення облаштували благодійники коштом Міністерства закордонних справ Фінляндії. Вже другий день, як учні 24 запорізьких шкіл перейшли на змішану форму навчання. Батьки школярів можуть залишати свої пропозиції чи зауваження щодо організації навчального процесу за телефоном обласного департаменту освіти. На екрані ви бачите графік роботи гарячої лінії. Довідку про фактичне місце проживання у Запоріжжі тепер можна отримати швидше та легше. Не потрібно ходити по кількох різних інстанціях. Варто лише звернутися із письмовою заявою до найближчого ЦНАПу. Російський реп-житель не вижив на запорізькому напрямку. Наші військові влучно відпрацювали по цілі. Більше новин у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.